Демобілізація – це просто процес звільнення з військової служби, називається демобілізація. Ніякого особого статусу вона не являє, не дає. Ну, певна річ, що той, хто був призваний з роботи, він має право повне повернутися на неї. Тобто ті гарантії, які були заложені законодавчо, вони залишаються. Ну, перші були в нас мобілізація почалась 18 березня. І відповідно законодавства, тобто мають бути не більше року утримувати. Ніде не описано, чи можна його ще раз мобілізовувати, чи не можна його ще раз мобілізовувати. Нема такої норми, не передбачена вона. Можливо, з часом буде передбачена. В березні цього року вже опублікована набула чинності, яка називається порядок компенсації підприємствам, установам, організаціям в межах середнього заробітку працівників, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. На сьогоднішній день до нас звернулися вже в Луцький міський центр зайнятості 4 особи, які демобілізовані в цьому році, які звернулися в питаннях пошуку роботи. Двоє з яких висловили бажання поки що відпочити. Один виявив бажання зайнятися власним бізнесом, тобто стати підприємцем. Для цього в нас є можливість допомогти йому надати одноразову виплату допомоги по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю. І ще один активно шукає роботу менеджера. Психологічна підтримка хлопців є обов'язковою, тому що хлопці, які знаходяться там, вони знають, що вони роблять, вони захищають свою землю, вони розуміють, що вони такі всі, як і всі українці. Якщо брати момент медичної реабілітації, то ось тут вступає слідуюча річ. Все медичні заклади впираються в фінансову частину, тому що ті хлопці, які потребують медикаментозної корекції, корекції фахівцями, все це впирається в гроші, на жаль. І так як зараз досить суттєво обмежена фінансова частина, де медицина не зможе підтримати належним чином, це викличе досить таке серйозне зауваження зі сторони тих хлопців і обурення.